Територіальну цілісність та незалежність України. Похованна група розгорнути державний прапор України. Державний прапор України.
Бабки, мій маленький. Боже, Шановна Світлана Васильівна, від імені президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ української держави, який вірно і до кінця служив ваш син. Сьогодні до Небесного війська, яке захищає нас. І тут, і там доєднався наш Владислав. 22 вересня 23-го року в запеклому бою на півдні нашої держави, на Запорізькому напрямку, він прийняв останній бій. Але рахувався в списках, як попавший безліз. Тривалий час пішли лабораторні дослідження щодо ДНК. І нещодавно було підтверджено, що дійсно це його тіло. Батькам таке винести, що майже рік не знали, чи живий син, чи ні. Я прошу найчастіше співчуття мамі Світлані Васильівні, батьку Василю Федоровичу, брату Ігорю, дружині Ірині, дочці Кірі. Мої співчуття найчастіше. Дійсно, тяжко, важко. Такого молодого, який загинув, мені було навіть 30 років, батькам хоронити. Тому схиляю голову перед загибеллю нашого героя-воїна. Хай земля їм буде пухом. І хай царство на небесах і захищає там наш народ небес. Оголеним ключем відлітають самі кращі мужні патріоти нашого міста Заводського. І 12-й Десант Васильович Бордяний. 12-й учень захисник нашої школи. Біль і сльози не перевершить. Але коли ми втрачаємо самих кращих героїв і виховані патріотизмом, мужністю. І останній час я з ним зустрілася на переходці біля вокзалу Сула. Він мене познайомив зі своєю дівчинкою Іринкою. І я говорю, як справи? Іда Петрівна, не переживайте, ми переможемо. Зустрічаємося на цьому святому місці, де проводимо нашого героя, який віддав своє життя заради того, що ми тут жили. Бо дійсно, даний час іде війна. Іде війна, і не тільки оці наші воїни повинні воювати з ворогом, а повинні воювати ми всі для того, щоб перемогти, щоб ми порівнялися до такої маленької держави, як Польща, яка дійсно процвітає у своїй державі. І для цього, щоб перемогти, ми повинні об'єднатися в одне ціле і дати відсіч ворогу, який, на превеликий жаль, у нас тут, в Україні, і має свою мову, і має свою церкву, і має своїх людей, які ще чекають, що Путін прийде і захистить, спасе їх і тому подібне. В сьогоднішній час ще в нас в Україні здають наших хлопців, де стоять, де воюють. Але перемога вже за нами, тому що з нами Бог, з нами правда і український народ, українська держава ніколи не йшла війною на іншу державу.
Царство Небесне, нехай з Богом спочиває. Сиру землю.